У четвер, 15 грудня, наша знімальна група побувала на першому міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту научно-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. І все почалося з приємної новини. Починаємо цей рік взагалі на хвилі неймовірного успіху. Ми, три наші учні, навесні цього року увійшли в список переможців на республіці. І наші наукові керівники отримали навіть подяки від міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета. От, бачите, Київське обласне відділення Малої академії наук прислало отакі подяки від міністерства науковому керівнику галузі Наталії, Микитенко Ірині і Шаповалу Володимиру. Тому ми розпочинаємо наступний сезон, тобто вже цей сезон, в такому, з відчуттям успіху, з відчуттям того, що наші діти найкращі. Але це все про минуле. А першою цього року захищала свою роботу 11-класниця школи номер 3 Евраміїнко Наталія. І тема дуже цікава. Червона нітка на зап'ясті – релігійний ритуал чи дань моді? 5 з 30 опитаних носять червону нитку на зап'ясті. Серед опитаних – 5 жінок. 3 говорять, що захищають від злого ока. 3 жителі міста Славутича придбали червону нитку на офіційному сайті. Із 5 опитаних 3 спостерігають позитивні зміни в особистому житті. 3 відповіли, що не знають, звідки походить даний ритуал. 4 не цікавились думкою церкви щодо несіння такого оберегу та не знають, що таке кабала. 4 респонденти порадили носити червону нитку. Носіння червоної нитки на зап'ястя – це віра на підсвідому рівні на існуючу силу. Цей ритуал бере свій початок не з християнства, тому варто подумати перед тим, як придбати даний омолет і просити в нього допомоги. Після короткої нотації запитання від журі. Перше, а як церква належить до цього? Церква вважає, якщо ти ходиш до церкви, ти запалюєш свічки, молишся Богу, то ти вже є захищений. Далі обговорення цієї теми, в якому бере участь і учениця, і члени журі. Взагалі, щоб набрати високі бали, наприклад, для першого місця треба отримати 85 і вище балів. Обговорення вийшло досить тривалим, деякі члени журі дали свої рекомендації та пропозиції вивчити цю тему із інших точок. Після закритої наради журі винесло свій вердикт. У нас середнє арифметичне балів складає 89,5 балів. По правилах, за правилами, робота займає перше місце. І, тобто, я вітаю. Зараз від вас залежить, чи будете ви подавати заявку на другий етап, чи ви залишитесь з ціною, вам вже вирішує, тому що ще у нас є місяць. Наступною захищала свою роботу Аріана Шкарупа, 10 клас, школа 1. Створення телеграм-бота – психологічна допомога під час війни. Сьогодні людство вкотре переживає військову агресію станом військової агресії в умовах практично миттєвого поширення інформації. Відео з фронту, охоплених війною міст, військових, мирних жителів та політиків. Все це швидко стає доступним і впливає на думки та поведінку багатьох із нас. Суспільство загалом стає більш турбоване, але згуртоване. Психологічний стан та психічне здоров'я під час війни є вкрай важливим. Багато людей переживають втому, виснаження, відчувають стрес та паніку. Тому через це наші українські психологи сформулювали корисні поради, які допоможуть опанувати себе, як допомогти близьким та підтримати свій психологічний стан. Тому я і вирішила створити цей телеграм-бот для того, щоб допомогти іншим людям з цією проблемою. Проаналізувавши поради психологів, я створила телеграм-бот для того, щоб допомогти з цією проблемою. Мій бот має назву «Психологічна допомога під час війни». Метою дослідницької роботи є проектування телеграм-бота для психологічної підтримки під час війни. Завдання дослідницької роботи є вивчити поняття чат-бота та його функції, оглянути аналогічні програми та їх функціонал,
Розгляньте мови програмування та вибрати одну з них для створення додатку. Розробити IT-проект для чат-бота, створити телеграм-бот. У своєму проєкті я хочу допомогти здолати всі негативні наслідки під час воєнних дій. Створивши телеграм-додаток для того, щоб комусь допомогти морально здолати всі свої незгоди. Цей бот – мій спосіб внести вклад у нашу спільну перемогу, оскільки дуже багато хто зараз переживає тривогу, тому що просто не знають, як її здолати. Тому сьогодні варто робити ставку на позитивний сценарій. Треба повірити, що все буде добре і все буде Україна. Тут додатково нічого не потрібно пояснювати. Своєчасна тема навіть, можна сказати, гостро необхідна. І члени журі висловили свої побажання, що потрібно зробити, щоб розширити аудиторію користувачів. Журі підрахувало бали, і у нас середнє арифметичне вийшло 92 бали. 92 бали по правилах – це перше місце. Тобто твоя робота рекомендується на другий етап, і ти можеш подавати, якщо у тебе буде таке бажання. У вас ще є, до речі, місяць на допрацювання. Цікаво, що теми всіх робіт абсолютно різні і не перетинаються одна з одною. Тому для кожної роботи змінювались члени журі. Так, у учениці 10 класу 3 школи Півункової Варвари тема була досить багатогранною та, мабуть, дорослою. Дизайн і художнє оздоблення навчальних та позанавчальних закладів міста Славутича. Завдання – дослідити та описати об'єкти дизайну та художнього оздоблення дитячих закладів Славутича. Виявити ступінь реалізації та збереження об'єктів дизайну згідно концепції монументально-декоративного оздоблення міста Славутича та архівних документів. Зібрати фотоматеріали об'єктів художнього оздоблення, провести інтерв'ю з фахівцями, причетними до дизайну Славутича за методом усної історії. Об'єктом дослідження є дизайн та художнє оздоблення закладів навчання та дозвілля дітей у місті Славутич. Предмет дослідження – проєктування оздоблення в програмних документах, дизайн та художнє оздоблення закладів загальної середньої освіти, дошкільних, навчальних та позанавчальних закладів Славутича. Авторство художніх робіт, матеріали та техніка виконання, історія створення, ступінь збереження. І питання при обговоренні були непрості. Чи потрібно все-таки зберігати оці об'єкти для наступних поколінь? Чи треба йти в нову з часу? Важливі об'єкти, які несуть реальну цінність, можна реставрувати, якщо їх потрібно, якщо люди бачать, що це необхідно для нового молодого покоління. Але якщо якийсь вітраж, наприклад, вітраж не несе ніякої цінності, я вважаю, що можна замінити на сучасний. А ще таке. А що найбільше вас вразило під час підготовки до захисту проєкту? Картинна галерея, яку написав Олександр Чертин. Він написав портрети багатьох художників. І коли входиш у цю картинну галерею, воно дуже заворожує і стає цікаво вивчати саме цих художників. І саме це місце я запам'ятала найбільше. І навіть несподіване питання порада. Що б ви рекомендували показувати гостям нашого міста? Я би показала школу мистецтв, тому що там багато скульптур різних, багато картин. Я вважаю, що хто цікавиться мистецтвом, йому буде це цікаво і дуже пізнавально. Потім я би показала дошкільні навчальні заклади. Загальна оцінка 89,7 бала. А ось розкриття теми наступної роботи. Учениця 11 класу 4 школи Косач Владіслави викликала у журі суперечливі оцінки. Та й тема незвичайна. Проблеми перехідного віку у підлітків у сучасній зарубіжній літературі на основі твору Йоанни Ягелло «Кава з кардамоном». Ви спитаєте, чому? Бо я сама переживаю цей підлітковий вік. І навколо мене, мої друзі, однокласники переживають цей складний період. Перед тим, як аналізувати роман, ми поставили перед собою такі завдання. Опрацювати науково-популярну літературу щодо підліткового віку, розглянути, як зображується образ підлітка в сучасній зарубіжній літературі,
виявити актуальні проблеми сучасного світу в прочитаному творі, а також провести анкетування серед учнів 7-11 класів із метою визначення актуальних проблем та проаналізувати, як героїня твору долає життєві труднощі. А об'єктом для досліджень був твір Йоанни Ягело «Кава з кардамоном». Ми живемо в час країна в смартфоні, тому і словниковий запас слабшає, бо живе спілкування перестає існувати. Як виявилося, майже 50% опитуваних мають непорозуміння і важкість у спілкуванні з однолітками. Зайнятість батьків на роботі або вдома – це час для соціальних мереж, тому підлітки відчувають брак уваги зі сторони батьків. Як казала одна маленька дівчинка років 7, коли в неї спитали, ким ти хочеш бути для своїх батьків, вона відповіла телефоном, тому що я теж хочу, щоб мене обіймали, цілували, слухали та милували зі мною. Зовнішність займає не останнє місце в нашому житті, але 9% учнів вважають, що зовнішність – це не головне, головне – привабливість душі. 1/3 респондентів вже відчули почуття першого кохання. Когось воно порадувало, а когось вразило байдужістю. Але метелики в живоці викликали бурю емоцій. Матеріали отриманих результатів даної роботи можуть використовувати батьки, учні та класні керівники. А потім були обговорення з членами журі, іноді досить гаряче, іноді емоційне. І дослідження, це скоріше оця анкета, це скоріше стосується психології, а не літератури. Тут треба було якісь питання такі підготувати, що, щоб більше вони, чи діти знають там про підліткову літературу, чи от такого якогось напрямку. А у фіналі побажання всім від одного із членів журі. Ну, хочу подякувати вам, дівчатка. В складний час, так, ви зі своїми керівниками на оптимізмі. Тому хочу побажати вам успіхів і подальших усіляких перемог. А вже після закінчення першого міського етапу конкурсу серед учнів членів Малої академії наук ми поспілкувалися з головою комітету міського етапу конкурсу. По-перше, у нас дуже цікавий склад наукових керівників. І от наші керівники знаходять, вони, до речі, шукають не тільки в області того предмету, який вони викладають, якісь от те, що люди не помічають. От візьмемо для прикладу, наприклад, наукового керівника Галузу Наталію Олександрівну. Вона за фахом учитель географії, але у неї роботи є і в секції екологія, і от ми чули на початку, була секція релігіознавства. Ну, в нашій практиці підшуковують тему вчитель. Да, вчитель повинен запалити дитину. Він знаходить дитину і запитує, подобається. А дитина, якщо тема подобається, може скоригувати, сказати, мені це не моє, давайте про це. Ну, вони знаходять компроміс і потім самі вже цю тему. Ви бачите, що у нас, як правило, це 10-11 клас. Тобто діти вже свідомі, вони самі можуть і тему, і в дослідженні, і текст написати, але вчителі от все це коригують. Навіть якщо вони вибрали перше місце, дитина все рівно, вона повинна вирішити, чи хоче вона туди йти, да, іде надалі чи ні, тому що там ще буде важче. Тому що там уже учень-переможець входить в контакт з обласним методистом в нашому обласному відділенні Малої академії наук. І там уже вимоги більш такі жорсткі. Там вже кажуть, оце прибрати, оце допрацювати, оце не треба. Потім ще робота проходить перевірку на плагіат через спеціальну програму. І якщо там вони знайдуть, що робота, да, що там багато, да, вони просто таку роботу не допустять і скажуть, і вони просто повернуть, і навіть заявку і, да, анулюють. Тому
Тут певний ризик, і ми тут повинні бути чесні. Тому вимога, і діти, до речі, підписують декларацію академічної доброчесності. Скажу чесно, враження від побаченого залишилось. І нам здавалось, що ми цього дня поспілкувались з молодою елітою нашого міста. А тому всім учням міського конкурсу серед учнів членів Малої академії наук побажання удачі. На другому етапі, та й у житті воно завжди стане нагоді. Як там кажуть класики, удача – це постійна готовність використати шанс. Бо мені здається, дуже скоро вони стануть студентами, а там без удачі практично неможливо.